Очільниця Центру урядового зв'язку Британії Анна Кіст-Батлер заявила, що Росія посилила свою активність у країнах Європи і готує фізичні атаки на Захід. Про це попереджало і видання Financial Times, заявляючи, що російська влада вже почала готувати вибухи, підпали і пошкодження інфраструктурних об'єктів на, власне, європейській території. Своєю чергою агенція Bloomberg зазначила, Кремль більше не переймається питаннями, зловлять його агентуру там чи агента під час скоєння злочину чи ні, тож західні країни мають бути готовими до підвищеного ризику насильства.